цьому році ми звернулися до вашої обласної адміністрації з листом пропозиції, ініціативою провести в дні осінніх канікул такий дитячий фестиваль «Яскрава країна» на Закарпатті. Ми отримали позитивний, конструктивний такий досвід спілкування з вашим управлінням культури, з Падіюном. Тобто ці дві організації стали такими партнерськими в організації цього фестивалю. І фестиваль «Яскрава країна» на Закарпатті в цьому році буде проходити в форматі два конкурси, один фестиваль. Перший конкурс – це конкурс національних культур і дитячої народної творчості. Тобто Закарпаття – це найбільша область, де співпрацюють, дружать, розуміють, чують один одного діти і люди різних національностей. Тому нам було дуже цікаво запропонувати саме дітям зі Східної, Центральної, Південної, Північної України приїхати до Закарпаття, привезти свої номери, свою творчість і познайомитися з творчістю дітей Закарпаття. І отже, саме в цьому конкурсі національних культур і народної творчості будуть приймати участь біля 500 дітей. Це майже всі області України – Одеса, Чернігів, Суми, Франківськ, Тернопіль. Це фольклорні дитячі колективи в жанрі хореографія, вокал, інструментальний жанр. І другий конкурс, який проходить теж в рамках фестивалю, це конкурс «Сучасні діти, сучасна країна, сучасна творчість». Це конкурс естрадного вокалу, сучасної хореографії. І теж майже 400 дітей приймають в ньому участь. Тобто загальна кількість учасників фестивалю «Яскрава країна на Закарпатті» – біля 900 дітей. Це цікаві діти, цікаві колективи, і я сподіваюся, що конкурс відбудеться на такому серйозному творчому рівні. Ми запропонували, запланували і сподіваємось, що втілюємо в життя такі цікаві мистецькі акції. Ну, перше, 25 жовтня, коли приїжджають всі наші учасники, то буде відбуватися на вашому чудовому Ужгородському вокзалі дитяча мистецька акція «Ужгород – це європейські ворота України». Тобто дітей, учасників фестивалю прямо з поїзда будуть зустрічати оркестри, вокалісти – і прямо в вашому вокзалі з прекрасною акустикою відбудеться така мистецька акція. Потім буде така урочиста хода через місто, і на театральній площі відбудеться церемонія відкриття. Це все 25 жовтня. А ввечері в вашому замку відбудеться для дітей-учасників таке невеличке театралізоване дійство, фаєр-шоу. Тобто всі діти, які, до речі, за статистикою майже вперше будуть в Ужгороді, вони відразу будуть занурені в вашу таку цікаву атмосферу. 26-го конкурсний день. В філармонії це конкурс буде для вокального і інструментального жанру. До речі, ми теж дуже вдячні, що найкраще старовинне приміщення, будівля філармонії, вона буде надана як конкурсна площадка. Для дітей це дуже серйозний буде досвід. І в Падіюні буде конкурс хореографії. 27 жовтня у нас така перерва конкурсна, але діти продовжують працювати, продовжують отримувати досвід і спілкування з друзями, вже новими друзями на Закарпатті. 150 дітей їдуть до Петерфолва, там відбудеться теж така спільна мистецька акція. Решта колективів їде на екскурсії по Мукачево, в Чинадіїво, продовжуються екскурсії в Ужгороді. Відбудяться майстер-класи, методичні наради наших членів журі. Основна мета, вона, ну і в самої назві фестивалю, тобто ми би дуже хотіли показати, що дійсно Україна – це яскрава країна талановитих дітей. І Закарпаття – це яскравий край, який варто відвідувати, варто любити, знати і сюди приїжджати. Тому ми і постаралися, щоб на Закарпаття в цьому році приїхали найкращі колективи зі всієї України. Ну, по-перше, ми сподіваємося, що вони будуть зачаровані вашим краєм, а по-друге, що вони –
подарують вашим глядачам і своїм новим друзям, одноліткам творчість, яку вони привезуть зі своїх міст і зі своїх областей.